Фінал гучного ремонту 95% запланованих робіт на новому мосту. Виконані про це заявив заступник мера Михайло Лисенко. Але повністю завершити ремонт обіцяють лише наприкінці серпня. Над чим працюватимуть ціле літо, розкаже Людмила Литвиненко. Демонтують асфальт та розчищають територію вже за тиждень. На цій частині мосту мають встановлювати нові деформаційні шви. Після робітники нанесуть гідроізоляцію та відразу два шари нового дорожнього покриття. Ограждение будет, на него нанесен один слой краски, то есть он будет еще раз перекрашен. А велодорожки, там будет специальный слой, полимерный слой, противоскользящий, для того, чтобы в любую погоду там было не скользко и комфортно было передвигаться как велосипедистам, так и пешеходам. Опори чіпати не будуть, кажуть вони, у задовільному стані. А от з'їзди, сходи на міст та колони зі скульптурами відремонтують вже у 2020-му. Повністю завершити реконструкцію нового мосту планують до 15 серпня цього року. Раніше підрядник заявив, на оновлену переправу дає гарантію у 50 років. Людмила Литвиненко, Андрій Миронюк. Деталі.